Вітаємо! Я Олександр Портян і ви дивитесь епізоди. Цей тиждень запам'ятався такими подіями. Звіт про депутатську діяльність я подаю 3 рази на рік. Робота з переселенцями, ми вже думали, що вона в якомусь періоді може бути йти на завершення. Сьогоднішня ситуація політична навколо Авдіївки говорить якраз зовсім про інше. Ось це може бути нова хвиля. ЗНО наближається. Як готуються учні? Треба готуватися, це дуже дратує. Міжнародна ініціатива «Відкритий парламент» має покращити українську законотворчу систему. Один із кроків – змусити депутатів звітувати про свою діяльність. Думки причетних збирав Антон Кривко. 8 лютого учасники ініціативи «Відкритий парламент» презентували шаблон звітності для народних депутатів. Як будь-які наймані працівники, народні депутати мають звітувати за свою роботу. Але вони цього не роблять. Ми вирішили дізнатися, чому. І як з цим боротися? Депутати за законодавством мають звітувати двічі на рік. Але законодавство ніяким чином не уточнює, як саме звітувати, в якій формі і про що звітувати. Якщо форми звіту немає, то будь-що, де депутат спілкується з виборцями, депутат може назвати своїм звітом. Будь-який рекламний матеріал, будь-яку агітку. І, звичайно ж, не може бути жодного покарання за незвітування. Звіт про депутатську діяльність я подаю 3 рази на рік. Наразі щодо етапу такої діяльності, починаючи від літа минулого року і закінчуючи сьогоднішнім днем, вона готується і буде подана. Як завжди, я бачу, скільки пройшло прийомів, скільки громадян прийнято, скільки звернень підготовлено, які підготовлені мною в минулому році законодавчі ініціативи, поправки, яка є міжнародна діяльність, які я приймаю участь. Звіти мажоритарників – це дуже часто просто перелік, в основному, перелік благочинних заходів, які депутат організував для свого округу. Антон Кривко, епізоди. Через загострення конфлікту на Донбасі у столиці очікують на нову хвилю переселенців. Чи проблематично для них знайти житло та роботу, дізнавалися Наталя Кучерява та Світлана Попова. З початку окупації Донбасу та анексії Криму понад 1 мільйон осіб вимушено покинули свої домівки. У столиці, зокрема, приймають понад 56 тисяч переселенців. І ця цифра останніми днями зростає. Робота з переселенцями, ми вже думали, що вона в якомусь періоді може бути йти на завершення. Сьогоднішня ситуація політична навколо Авдіївки говорить якраз зовсім про інше. В КМДА зазначають, що наразі найбільшою проблемою є забезпечення житлом. Мережею поширюються оголошення, в яких зазначено, що переселенцям помешкання не здають. Асан Буджуров переїхав до Києва після початку анексії Криму. Хоча нині проблем із житлом немає, однак мав негативний досвід спілкування з орендодавцями. Не хотіли здавати житло орендарям, бо знов-таки орендодавця, що це ви такі гарячі люди. Волонтерка Вікторія Василевська теж вимушено переїхала із Луганська. Каже, що їй із пошуком житла пощастило. А от труднощів із працевлаштуванням переселенців нині немає, каже експертка порталу працевлаштування Тетяна Пашкіна. Є роботодавці, які пропонують навіть не тільки оплату, але й житло і вирішення соціальних проблем. Асан Буджуров після переїзду відкрив кримсько-татарську кав'ярню. Він радить не боятися починати власну справу та руйнувати стереотипи про переселенців. Мені здалося, що українці не знають, що таке кримські татари. І перше знайомство краще всього зробити з кухні. Наталя Кучерява, Світлана Попова для епізодів. 6 лютого почалася реєстрація учнів 11 класів для проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Які особливості ЗНО цього року та як готуються учні, дізнавались наші журналісти. До 17 березня триває реєстрація охочих пройти тестування. Учні 124-ї школи вирішили не затягувати. Ми плануємо сьогодні всім класам зареєструватися на уроки інформатики. А як постійно повторити, в тебе ЗНО, в тебе здача, в тебе треба готуватися, це дуже дратує.
З реєстрацією допомагає адміністрація школи. Повинні ми це питання теж контролювати з того приводу, щоб діти всі правильно зареєструвалися і вчасно. Взагалі вони весь матеріал вже вивчили, іде зараз інтенсивне повторення. Зазвичай підготовка починається з 11 класу, але дехто починає раніше. Я навчаюся в 10 класі, але вже почала готуватися до ЗНО саме з української мови. Зараз відвідую курси в Могилянці, які готують до ЗНО. Налаштовані так, що це буде складно. Школа, репетитори, курси, самостійне вивчення. Вільного часу в 11-класників майже немає. Набувають популярності і онлайн-курси для підготовки, які більш дешеві за традиційні. Батьки є ініціаторами цього проєкту. Фактично вони бажають, щоб їхні діти дуже добре здали ЗНО. То ми розраховуємо, що діти, які будуть готуватися за цим ресурсом, вони отримають 190 і вище балів. Єдиного рецепту немає. На меті добровільного університету учні роблять все можливе. Комусь може достатньо в школі, комусь треба репетитора, комусь достатньо бабусі, яка непогано розбирається в математиці і так далі. Рівень складності ЗНО залишається на рівні минулого року. Відкриваємо зошит 16-го року, шістку виправляємо на сімку і починаємо розв'язувати. Елеонора Шатківська, Юлія Беба для епізодів. А далі дивіться соціальну рекламу. Для вас її підготували наші студенти. Донна Бейжа. Це моє вже третє ім'я за 9 років. На честь бразильського серіалу. Я вже не знаю, чи я тепер вівчарка, чи я вовкодав. Кличка Аврора. Бультер'єр. 7 років. Алергія на намордники. Ви спитаєте, чому так назвали? Вони думали, це смішно. Бостон. 12 років. Дворовий. Ненавиджу запах тютюну, алкоголю і бензину. Епізоди тривають, і у нас ще є чим вас здивувати. Як харків'янин зіграв у теніс у 92 роки? Український двигун врятував аварійний Боїнг, а полтавські студенти допомагають своєму місту. Дивіться далі підбірку гарних новин. Український літак Ан-24 доставив найбільший у світі двигун до канадського міста Ікаліут, що знаходиться далеко за полярним колом. Двигун, що важить понад 8 тонн, призначався для літака «Боїнг», який виконав аварійну посадку під час перельоту з Цюріху до Лос-Анджелеса. Приймаю участь у благодійній акції «Пачка солі». Саме так називається флешмоб, який шириться Полтавою. Студенти та просто небайдужі посипають місто сіллю, щоб зробити тротуари менш слизькими. Таким чином вони допомагають своїм землякам, а також привертають увагу комунальників і влади до проблеми. Я знаю точно. Розтають льод. Харків'янин Леонід Станіславський у 92 роки зіграв товариський матч з титулованою тенісисткою Еліною Світоліною. У теніс чоловік прийшов більш 50 років тому і наразі все ще залишається у гарній формі. Трохи відпочивши, Леонід Якович вийшов на корт разом із австралійською збірною, яка в цей час готувалась тут до змагань. У зоопарку 12 місяців, що під Києвом, нещодавно народилися 5 цуценят гієноподібного собаки. Батьки малюків, тато Джаспер та мати Белла, відмовилися їх виховувати. І ця поважна місія лягла на плечі працівників зоопарку. Піклуватися про цуценят почав наглядач за тваринами Сергій Сапон. І до міжнародних новин. Екс-президент США Барак Обама відійшов від справ і, здається, нарешті радий можливості відпочити. Разом із своїм другом-мільярдером Річардом Бренсоном на острові в Тихому океані він займається кайтсерфінгом, їздить на моторних човнах і просто радіє життю. 4 лютого у світі відзначають День презерватива. Щоб привернути увагу людей до проблеми поширення ВІЛ-СНІДу, майстер-клас з одягання кондомів відбувся і в Києві.
Де шукати презервативи в інші дні року, дізнавалися наші кореспонденти. В рамках Київського тижня моди відбувся Міжнародний день презерватива. Олексій Залевський створив з кондомів лінію одягу «Завжди в моді». Так він хоче привернути увагу до проблем незахищеного сексу. Люди думають, що їх ця проблема не коснеться. Насправді, ця проблема може коснутися кожного. І незалежно від пола, орієнтації, віку і соціального статусу. Тому якраз це і хочеться сказати. Ніна Троненко працює психологом на гарячій лінії з питань ВІЛ-СНІ до 13 років. Люди, каже, телефонують різні. Ну, наприклад, вони запитують, де можна протестуватися на ВІЛ. Складні дзвінки від людей, які вперше дізналися про ВІЛ-статус. Або від людей, які мають проблеми з антиретровірусною терапією. Найчастіше, за даними Міністерства охорони здоров'я, українці заражаються ВІЛ-СНІДом статевим шляхом. Пройти тестування, поспілкуватися з лікарем та отримати безкоштовні презервативи можна у благодійних організаціях чи клініках дружніх для молоді. Крім безкоштовних презервативів, там ви можете отримати комплекс медичних послуг, гінеколог, дерматолог, це все безкоштовно. Я, будучи студенткою, користувалася цим ресурсом, перевірено на собі. Там обладнання все сучасне, лікарі дуже дружні до молоді. За оцінками ЮНЕЙДС, Україна є лідером в Європі за масштабами поширення ВІЛу, і лише кожен другий знає про свій діагноз. Юлія Наконечна, Андрій Кальченко для епізодів. Чи потрібен жінкам фемінізм? Як залишатися феміністкою і при цьому не втратити друзів? Відповіді на ці питання шукали наші журналістки. Жан приїхала з Франції, країни, де саме зародився феміністичний рух. Однак дівчина стверджує, що навіть у Європі жінкам доводиться стикатися з дискримінацією через свою стать. У повсякденному житті у Франції є сексизм. Він, зокрема, проявляється у різниці зарплатні і небезпеці зі сторони радикальних правих. Їхній кандидат навіть обіцяє заборонити аборти. Цього тижня у київській кав'ярні «Хармс» відбулася зустріч щоденні практики фемінізму, зустріч однодумиць. Для мене більше визов зв'язаний з говоренням, то, що ти можеш просити скандалістки. Останніми днями питання фемінізму в українському суспільстві стоїть особливо гостро. Депутати пропонують позбавити 8 березня статусу державного свята, а активісти вимагають прийняття конвенції проти домашнього насилля. І це історія не так про 8 березня як свято, не лише про нього, але й загалом про видимість жінок в Україні і про видимість власне проблематики гендерної рівності в Україні. І в мене є оптимістична думка про те, що це обговорення може привести до чогось вже хорошого, але наразі не ясно до чого. У щорічному рейтингу гендерної рівності 2016 році з-поміж 145 країн Україна зайняла 67 місце, обійшовши Росію, Туреччину та низку країн Близького Сходу. Аліна Нікуліна, Єлизавета Зеленюк для епізодів. Наприкінці січня у Києві відкрилася інтерактивна шоу-виставка розумних роботів. Деякі з них існують у єдиному екземплярі. Здобутки сучасної робототехніки оцінили наші журналісти. Я слухаю тебе, і серце молодію. Мені сладом жар твоїх речей. Вони вміють декламувати вірші, танцювати і розмовляти. Щовихідних кілька десят роботів розважають відвідувачів виставки, переважно дітей. Обнімашки. Ми плануємо їздити по іншим містам і показувати нашу виставку. А це, скажімо так, буде київський філіал. У нас, скоріше, буде науково-розважальний центр. Раніше шоу подорожувало містами України. Для його створення організатори придбали роботів з багатьох країн світу, а програмуванням займалися українські спеціалісти. Ти записуєш на пушок. Це маленька копія робота із «Зоряних війн». Інженер Олексій долучився до створення подібних машин оригінального розміру. Зараз BB-8 лежить на складі кіностудії «Довженка», де нещодавно базувався науково-мистецький центр «Дія». Сама кіностудія дуже сильно не хотіла, щоб ми там знаходились по тій причині, тому що ми не платили орендну плату. Так? При тому, що коли ми в'їжджали, ми своїми силами його підіймали там, робили там ремонт за свої також ресурси. Інженера проблеми не зупиняють. Зараз він працює над електромобілем. На власноруч зібраному 3D-принтері друкує деталі для нових винаходів. Андрій Рогозін, Наталія Понеділок, епізоди. Цієї лютої п'ятниці з вами був я, Олександр Портян, і вся команда епізодів.
Бажаємо вам палкого кохання, безпечних стосунків і гарних вихідних. До зустрічі!